З 29 березня учні 5-9 класів Дніпра навчатимуться дистанційно. Це пов'язано з погіршенням епідеміологічної ситуації у місті. Щоб оминути червону зону, фахівці міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій посилили карантинні обмеження. Як у Дніпрі організують навчальний процес, розповість заступниця начальника відділу освітньої діяльності Управління освіти Департаменту гуманітарної політики Олена Сокур. Доброго. Вітаю вас. Доброго. Розкажіть, будь ласка, як цього разу організуєте навчальний процес? Чи врахували помилки і досвід минулих локдаунів? 5-11 класи підуть на дистанційне навчання, то на відміну від цих попередніх локдаунів, учні початкової школи, тобто 1-4 класи і вихованці дошкільних закладів будуть навчатися і виховувати в звичайному режимі. Можливо, буде якийсь скорочений день чи скорочені уроки? Ні. Вони будуть за звичайним розкладом. Для учнів перших класів урок 35 хвилин, для учнів других-четвертих – 40 хвилин. Проте те, що учні старшої школи будуть перебувати вдома і навчатися дистанційно, це дасть можливість адміністраціям закладів змінити, можливо, рух учнів, режим внутрі закладу щодо харчування учнів. Їх буде менше, тобто будуть дотримуватись карантинної дистанції і обмеження, які певним чином є. Якщо щось буде змінено, то адміністрації закладів через сайт, через застосунки Viber, класних групах будуть повідомляти. За цей рік вже рівень діджиталізації і в навчальних закладах вже наробили на такий досвід. Уже вчителі прийшли курсову передпідготовку і навчання. І, до речі, ми можемо сказати, що є уроки, які були вже записані і в застосунках, і на YouTube-каналах. Уже на Україні не всеукраїнська школа онлайн працює. Тобто не буде жодних проблем з організацією саме дистанційного навчання для старшокласників. І старшокласники вже у січні місяці, після того, як повернулися з зимових канікул, вже 2 тижні перебували на дистанційному навчанні. У нас вийшов санітарний регламент, який вступив в силу з 1 січня, який не дозволяє, наприклад, там 40 хвилин або 45, як ми говоримо, урочну годину проводити все в онлайн-режимі. Але застосовується опитування, що нове, да, наприклад, вже в цьому навчальному році вчителі проводили. Тобто роботи, які в офлайн-режимі проводяться, але діти спрацьовують. Не виникають такі питання щодо відсутності інтернету, відсутності гаджетів у учнів, у школярів, бо це також для, особливо для багатодітних родин, дуже велика проблема. Виникають такі питання, і, скажімо, навіть інколи виникають, коли навантаження йде в мережу днем, навіть у навчальних закладах. Але педагогічний персонал знає, і адміністрації закладів знають, на сьогоднішній день, якщо певна є проблема, то вчитель може залишитись вдома, написавши очередну заяву, маючи гаджет вдома, і проводити ці уроки навіть в домашніх умовах. А скільки взагалі дітей навчатимуться дистанційно? Ну, на сьогоднішній день у нас в місті всього навчається близько 102 тисяч учнів. Якщо ми беремо учнів початкових класів, це у нас близько 43 тисяч. От 43 тисячі учнів будуть навчатися в звичайному режимі, а близько 60 тисяч учнів будуть залишатися вдома на дистанційному навчанні. А щодо державної підсумкової атестації, чи буде вона цього року? Ну, скажімо, положення про державну підсумкову атестацію ніхто не відміняв, але в цьому положенні є такі пункти, які дозволяють нашому регулятору міністерству вносити певні зміни. І на сьогоднішній день міністерство вже видало наказ, він зареєстрований в Міністерстві юстиції, він оприлюднений був 3 березня, яким він так і називається, про звільнення від проходження державної підсумкової атестації учнів, які завершують здобуття початкової, тобто учні 4 класів, та базової освіти учні 9 класів. От відповідно якраз цього положення пункту 6-104 розділу міністерство і скористувалося, звільнило від проходження державної атестації учнів початкової і базової освіти. А що стосується випускників 11 класів, то ми кажемо, державна підсумкова атестація у форматі зовнішнього незалежного оцінювання залишається. Дякую, що до нас сьогодні завітали. Як під час посилення карантинних заходів у Дніпрі організують навчальний процес, розповідала заступниця начальника відділу освітньої діяльності Управління освіти Департаменту гуманітарної політики Олена Сокур.